Ера повітроплавання. Півсотні повітряних куль та пілоти з 8 країн світу зібрались у Франції, щоб відсвяткувати річницю, відколи людина вперше здійнялась у небо. Відбулася та вікопомна подія ще далеко 1783 року, за часів правління короля Людовіка XVI. Тоді двоє відчайдухів, отримавши дозвіл самого короля, пролетіли на повітряній кулі над Парижем. Спроба була вдалою, утім лише для одного з пілотів. Інший підхопив, можна сказати, адреналінову лихоманку, і врешті-решт повітроплавання його і вбило. Під час одного з наступних польотів пілот захотів перелетіти до Англії, але розбився на французькому узбережжі. Сьогоднішній урочистий старт минув без трагічних втрат. Ти можеш регулювати лише висоту вгору або вниз, але на різній висоті дмуть різні вітри, десь повільніше, десь швидше, в одному місці праворуч, в іншому ліворуч, і з цим можна погратися. Ми знаємо лише місце, з якого ми злітаємо, все решта невідомість, це просто пригода і чудова можливість тренувати своє терпіння. Я завжди кажу, повітряплавання – це коли ти поспішаєш злетіти, для того, щоб потім просто сидіти і чекати.